А у Харкові вдалося затримати банду грабіжників і катів. Таке повідомлення написав Сергій Князєв на своїй сторінці у Фейсбук. Злочинці почали діяти ще взимку. Так, на Різдво увірвалися в приватний будинок однієї з родин Харкова. Почали знущатися та бити чоловіка і його дружину. В цей момент у будинку була ще їхня 10-річна донька. Преступники ворвалися в дім, заволоділи, вони були одягнені в маски з оружием, заволоділи імуществом потерпівших, зв'язали їх, присутствовав при цьому всьому ребенок. Все це відбувалося на глазах у дітей. Після чого скрились. За злочинцями правоохоронці полювали майже півроку, і нарешті шістьох чоловіків, серед яких злочинці-рецидивісти, затримали.